Як повідомив заступник директора виробничого управління комунального господарства міста Сергій Акатов, на сьогодні вже завершено ямковий ремонт доріг у Нововолинську. Щоправда, фінансування суттєво відрізняється від того, що було торік. Скажімо, у 2018-му на капітальний і поточний ремонт спрямували понад 7 мільйонів гривень у співфінансуванні з міського та обласного бюджетів. То у 2019-му з області очікуємо приблизно мільйон. Стільки ж із міської казни. Разом близько 3 мільйонів. И капитальные, и ямковые ремонты, и работы выполняются, но пока выполняются в основном за свій рахунок підприємцями і підприємствами. Частково вже були проплачені форми за виконання роботи, але ж поки все в стадії фінансування. Скільки грошей буде на все це виділено, поки не буду говорити, але сам факт, можу сказати, що ямки заделают, асфальт будет находиться в надлежащем состоянии. Но по улицах роблять ямковый ремонт практически закончен. У нас еще есть пару улиц. Это улица Винниченко, улица Островского, но это в районе Горгаза, там, где необходимо сделать там большие ямы. Вот. Также есть еще по городу несколько улиц. А в основном ямковый ремонт закончен. На сегодняшний день работает предприятие УНИДОР. Это посыпание идет мелким щебнем, отсев и для сохранения улиц, для подальшей эксплуатации. Майже завершено облаштування парковки у Бабічі Нововолинської центральної міської лікарні та обласного ліцею-інтернату. Підрядна організація Луцька ДП МК спрямувала на ці роботи 900 тисяч гривень. На сегодняшний день заасфальтовано, работы в основном выполнены. Значит, и остаются участки у нас примыкания к тротуарам. Это сегодня я проезжал, смотрел. А что касается финансирования, то они готовят параллельно формы до оплаты и параллельно заканчивают объемы работ. Ну, я буквально на наступному тижні вже буде закінчено і сплачено. Нагадаємо, торік у Нововолинську відремонтували 18 вулиць. Йдеться про капітальний ремонт. 11 укріпили емульсією та відсівом щебеню, аби не допустити руйнування дорожнього покриття. Ще на 7 розпочали асфальтування з нуля. Ну і на всіх автошляхах здійснювали ямковий ремонт. До слова, близько 2 мільйонів з міського бюджету та дорожнього фонду області пішло й на дороги Благодатного.